Російська армія продовжує ракетні удари по мирних українських містах в тилу, як от цієї ночі, для прикладу, атакуючи, зокрема, Хмельниччину. Поруч з тим, на фронті складна ситуація на Покровському напрямку. Про це будемо говорити сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звати Олег Галів, і в чаті під трансляцією даємо вам можливість ділитися своїми враженнями від побаченого, почутого або пережитого. Російські військові просунулися біля Нетайлового, що на захід від окупованої Авдіївки на Донеччині. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Американський інститут вивчення війни каже, що просування російських сил є також біля Новопокровського. В українському генштабі повідомляють, що саме цей відрізок фронту, Покровський напрямок, є найгарячішим нині. Днем раніше там навіть заявляли про частковий успіх російських сил. У зведеннях за останню добу йдеться про 23 бойових зіткнення на Покровському напрямку. Російські військові намагаються прорвати українську оборону, використовуючи ударні гелікоптери та скидають авіабомби на позиції українських сил. В українському генштабі натомість заявляють, що тривають стабілізаційні заходи. А от російське міністерство оборони пише про тактичні успіхи їхньої армії. Також там заявляють, що окупаційна армія нібито відбиває атаки штурмових груп Збройних сил України. Так це чи не так, що взагалі відбувається на Покровському напрямку? В ці хвилини пробуємо з'ясувати з нашим гостем. До трансляції «Свобода ранок» долучається Олександр Ширшин, це військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, пане Олександр, дякуємо, що долучаєтесь. Розкажіть, будь ласка, наскільки складна ситуація на Покровському напрямку станом на тепер? І опишіть, будь ласка, бої за останню добу з того, що відомо вам. Ситуація непроста. Не можу сказати, що найгірша з тих, що в нас було, з якими ми стикалися, але продовжуємо чинити опір, продовжуємо знищувати ворога. За останню добу ворог намагався кілька разів прориватися на техніки, причому на різні там баги, танки, БТРи, БМП. Ось, але там мав часткові там невеличкі успіхи, якщо вони називають тактичний успіх захоплення половини посадки за рахунок там 4 БТРів і втрати до там 50 військовослужбовців своїх, то я бажаю їм удачі. Тобто ви зараз говорите про те, що насправді там тактичних успіхів російська армія на цьому напрямку, про який ми говоримо, Покровський, немає, зокрема за останню добу? Ну, якщо ми говоримо, що для них тактичний успіх є захоплення половини посадки, то Може, для них це є тактичний успіх. Так. Враховуючи, що вони бажали там забрати Київ за 3 дні, може, у них такі розрахунки є. А на даний момент якоїсь там великої, не знаю, великого успіху вони не мають. Скажіть, будь ласка, от Генштаб у своїх зведеннях згадує такий населений пункт, як Євгенівка на цьому напрямку. Мовляв, там найактивніше йдуть бої, найактивніше атакують російські військові. Чи відомо вам, що зараз відбувається навколо Євгенівки, можливо, в самій Євгенівці? От що там? Так, це якраз одна з частин там з наших ділянок. От то тут вони активно намагаються проривати, запускають велику кількість піхоти, велику кількість техніки, але ще раз кажу, то якогось такого великого успіху вони не мають. Щодо української оборони, от з вашої точки зору, з того, що ви бачили, що ви на власні очі могли там зрозуміти, наскільки вона потужна, адже російська армія постійно її хоче проривати на цьому напрямку, зокрема про це каже український генштаб, але все ж таки вона потужно вибудована для того, аби не дати можливості російському війську це зробити? Ну, почнемо з того, що наша оборона, вона переважно будується за рахунок наших воїнів, за рахунок того, наскільки вистачає характеру у піхотинців, у командування, щоб втримати там певну ділянку. І я думаю, що правильно оцінювати за рахунок результатів. Тобто, якщо ми подивимось втрати ворога, кількість спроб, якими вони намагались там прорватися, і оцінимо результат, якого вони досягнули, то я вважаю, що українські військові показують себе достатньо ефективно і достатньо міцно тримають цей рубіж. Якщо аналізувати те, що російська армія вже змогла на цій ділянці фронту зробити, що планує робити далі? Куди вони рухаються взагалі, російські сили на цьому напрямку? От який маршрут вони хочуть собі прокласти і наскільки велика кількість сил зосереджена з російської сторони для того, аби власне цю мету якось підкріплювати і рухатися до неї? Дивіться, я думаю, що основна мета на цій ділянці – це відповідно Покровськ, це не дарма називається Покровський напрямок. Але зараз проміжковим етапом це є захоплення там, чи щоб перерізати трасу Костянтинівка-Покровськ, щоб можна було розвинути успіх в сторону Костянтинівки. Так, але вони намагаються сунутись там, де в них там найбільше це виходить. Десь хтось там просідає або там знаходять якусь там
назвімо це там слабінку чи дирку, і намагається після цього там розвиватися вже в тому напрямку. Так, ще якісь питання у вас було? Ну, в мене ще буде в продовження цього питання, власне. Ви про маршрути сказали і про те, яку мету собі ставить російська армія на цій ділянці. От удари КАБами – це те, що дозволяє російським силам насправді підтримувати свій наступ. Про це говорять і експерти, і український генштаб постійно заявляє про КАБи, як про таку складну історію для українського війська. Як вдається з ними боротися? І чи вдається взагалі от якось цим засобом протистояти, зокрема, на вашому напрямку? Адже там, я так розумію, російське військо також застосовує там авіаційні бомби дуже активно. Так, за останніх кілька тижнів інтенсивність нанесення ударів КАБами, вона знизилась, причому знизилась нормально, і на мою думку, це завдяки тому, що було знищено кілька, посадили кілька їхніх літаків, от, зокрема 110-та бригада, яка знаходиться на цьому напрямку. От, ну, єдине, чим ми можемо протистояти КАБами, це садити їхні сушки, щоб вони боялись просто літати. Так, іншої протидії авіабомбам, на жаль, немає. Скажіть, будь ласка, на завершення, українська сторона, Збройні сили України, чого вони сьогодні найбільше потребують на напрямку, на якому перебуваєте ви, і він один із найгарячіших, а про це принаймні кажуть у Генштабі. Це підсилення саме людського ресурсу, це підсилення зброєю, це, не знаю, там, більшу кількість дронів. Чого найбільше потребує на цьому напрямку сьогодні Збройні сили України для того, аби оборону ЗСУ таки не вдалося прорвати? Ну, дивіться, тут теж це дуже комплексне питання, насправді. Нема такого, що там чого найбільше потребуєш. Нам треба і підсилення у вигляді людей, і озброєння, і боєприпаси. Тобто, плюс до того, ми потребуємо якихось там рішень з боку нашого політичного керівництва. Потребуємо підтримки на міжнародній арені з боку наших партнерів. Тобто, пане Олександре, а що ви маєте на увазі, про, коли кажете про політичні рішення там з боку українського керівництва? Тобто десь йдуть в розріз погляди військових на ті, які перебувають на місці, з тим, що, для прикладу, думає вище керівництво Генштабу, чи що ви маєте на увазі? Ні. Маю на увазі це те, що стосується там тієї самої політики та мобілізації. Ага. Те, що стосується там підготовки особового складу, який сюди прибуває. Ось, ну, насправді, питань дуже багато, але ми... Ну, я правильно розумію, особовий склад треба краще готувати. Так, мою думку, треба підготовлювати, тому що потім ми тут, на місці, вже витрачаємо час, щоб підготувати особовий склад, який буде виходити. Якщо там, на місці, поки, ну, це їхня задача, якби їхня робота, якщо вони будуть до цих речей ставитись більш відповідально, відповідно, ми зможемо тут менше ресурсу на це витрачати і краще виконувати свою роботу вже на місці. Я дякую дуже, пане Олександре, що ви долучилися, розповіли, якою ситуація насправді. Бережіть себе. Олександр Ширшин, це військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади. Ми говорили про ситуацію на Покровському напрямку. Генштабі кажуть, що вона там складна, військові українські кажуть, що оборону тримають наразі і, власне, не підтверджують успіхів російської армії, про що заявляють, зокрема, в російському Міноборони. Я нагадаю, що в чаті під трансляцією ви можете писати свої думки і свої погляди. Різні теми ми сьогодні обговорюємо. У вас є можливість коментувати те, власне, що ви бачите і те, що ви знаєте. Зокрема, військовий згадав про питання мобілізації і те, що треба більш ретельно до цього ставитися в українській стороні. Напишіть свої думки з цього приводу, адже це тема, яка, по суті, останні кілька місяців є вічною для обговорення в будь-яких ефірах і будь-яких трансляціях. Ну, а з деяких населених пунктів Донеччини хочуть у примусовий спосіб евакуювати сім'ї із дітей. Таке рішення ухвалила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомляє Донецька обласна державна адміністрація. Зокрема, із міста Лиман та ще кількох населених пунктів громади, де тривають бойові дії, планують вивезти 364 дітей. Крім того, евакуацію дітей у примусовий спосіб можуть запровадити і у двох населених пунктах Краматорського та Покровського районів. Остаточне рішення щодо примусової евакуації має ухвалити центральна влада. Ну і продовжуючи тему Покровська, в ці секунди долучаємо до нашої трансляції також Сергія Добряка, це начальник Покровської міської військової адміністрації. Пане Сергію, мої вам вітання. Да, вітаю. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в самому Покровську? Наскільки ви фіксуєте збільшення обстрілів по населеному пункту і наскільки стала більш загрозливою безпекова обстановка? Так, дійсно, після штурму Авдіївки інтенсивність підвищена, скажімо так. Якщо у нас спочатку великої агресії було 77 обстрілів, з них 25 тільки в цьому році.
Тобто інтенсивність ця збільшена. А як саме ви це фіксуєте? Більше прильотів, для прикладу, не знаю, в житлову інфраструктуру чи... А це виключно житлова інфраструктура. Виключно житлова. Всі 78, да, так, так точно. Крайній раз це приватний будинок, загинула родина, ну, дитина залишилась самотня. Скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі, от ми щойно говорили з військовим про ситуацію на Покровському напрямку, зрозуміло, що тема там просування російських військ, це все ж таки до військових і до Генерального штабу України, яка обстановка, але за вашими відчуттями, за тим, що вам кажуть люди, наскільки вони відчувають, що до Покровська зараз близько перебуває російська армія? Які рекомендації, можливо, вам дають військові, як місцевій владі? Що можна робити, чого не можна робити, як убезпечуватися? У нас обов'язкова евакуація триває з 24 лютого, тому ми є не, ну, скажімо так, не припиняємо і закликаємо завжди завчасно зробити це, ну, як то кажуть, планово. До речі, громаді було 86 тисяч, зараз 52 тисячі, ми бачимо, що все рівно більше половини знаходиться в громаді. А як от ті люди, до яких ви приходите і говорите про те, що ситуація загрозлива, на Покровському напрямку вона погіршується, інтенсивніші бої стають, коли ви їм це пояснюєте, як вони аргументують те, що вони не хочуть виїжджати? І, зокрема, розкажіть про ті сім'ї, в яких, для прикладу, є діти, чи багато таких сімей залишається в Покровській громаді? Ну, половина точно превалює, да. Половина дітей у нас в громаді, але ми більш-менш громада тилова, скажімо так. Якщо було за 30 кілометрів, зараз там 23 майже є, плюс-мінус. Ну, дивіться, в громаді і в місті є всі сервіси. Опалення, там, вода, завдяки Донецькій обласної адміністрації, нашим міжнародним партнерам, скажімо так, вулиці, всі сервіси маються на увазі, ДМС, суд. Іншими словами, через те, що працює там цивільна інфраструктура наповну, в людей немає підстав для того, щоб виїжджати. Так точно. Вони мешкають в своїх помешканнях, розумієте, там. Прилетіло до сусіда, ну, мене там минуло. Якось так безответственно відноситься до свого життя, скажімо. А що має трапитись, якими мають бути підстави для того, аби, я не знаю, посилити евакуацію в вашій громаді ще більше? Тобто це відбудеться тоді, коли, для прикладу, російська армія там, ну, в перспективі, ймовірно, ми не знаємо, як будуть розвиватися події на фронті, все ж таки наблизиться ще ближче до Покровська? Чи які є підстави для того, аби евакуацію запроваджувати ще жорсткіше? Чи жорсткіше вже немає куди? Принципи з опиту, то чим ближче і інтенсивніші обстріли вже, наприклад, там артилерія і так далі, тоді вже люди їдуть масово, скажімо так. Але зараз це поодинокі випадки. Коли ми говоримо про евакуацію, ми часто можемо бачити про те, що там потяги, автобуси, вони продовжують працювати. Ці шляхи евакуаційні, наскільки вони прокладені безпечно? Чи все ж таки кожного разу, коли відбувається така евакуація, це також величезний ризик і для вас, для місцевої влади, яка її проводить, а для військових, які це роблять, і зрештою для людей, які пробують виїжджати? Ще раз кажу, ми більш-менш тилова громада, тому у нас, якби так, особливих ризиків немає, скажімо так. Але в нас працює обласний евакуаційний штаб, від нас відходить евакуаційний потяг, у нас є шелтер там, де ми передержуємо людей, скажімо так, коли вони не встигають на потяг і чекають в цьому шелтері до потяга. Тобто там є гаряче харчування, психологічна підтримка, одяг, базовий банк одягу, ну, тобто, як ми кажемо, всі сервіси. Можна відновити документи перед тим, як поїхати на потяг. Тому у нас евакуація все ж таки планова, розумієте? Якщо ми говоримо за ситуацію в Україні загалом, дуже часто зараз відзначають про те, що, для прикладу, в тилових містах, тут, ближче десь там від лінії фронту, є проблема з працівниками. Мери великих міст говорять про те, що, для прикладу, через мобілізацію в країні їм не вистачає водіїв на автобусах міських маршрутів, не вистачає там в інших комунальних сферах працівників, саме чоловіків. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з людьми у вас? Чи відчуваєте ви проблему, що, не знаю, там війна, яка наближається все ближче і ближче до Покровська, і ця лінія фронту, яка зсувається, і мобілізаційні процеси. Чи є зараз брак в самому Покровську з працівниками? Можливо, з медиками, можливо, теж з чоловіками, які мають забезпечувати комунальну сферу. От чи є таке відчуття, що теж є проблема? Я впевнений, що не скажу там якусь
новину. Проблема там, наприклад, там з медичним працівниками була завжди. По сімейним лікарям їх не вистачало, скажімо так. Що стосується вугільної промисловості, бо ми є мономісто, залежимо від вугільної промисловості, то там також недобір є. І не тому, що там це створило мобілізаційні процеси. Я ж сказав, якщо у нас мешкало 86 тисяч населення, то зараз там 52, ми бачимо просто відтік людей, в тому числі і чоловічої статі. Тобто це ті, які виїжджають? Так, точно, да. Я дякую вам, пане Сергію, за те, що долучились, що розповіли, якою ситуація. Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації, гість нашої трансляції. Ми говорили про обстановку в самому Покровську і в громаді Покровській в тому числі. Ну і російські війська нарощують свої сили в напрямку Липців та Вовчанська на півночі Харківщини. Перекидають туди додаткові полки і бригади з інших напрямків та полігонів. Однак для повномасштабного наступу і прориву української оборони цього недостатньо. Про це сьогодні вранці у своїх соцмережах написав головнокомандувач української армії Олександр Сирський. Він каже, що дії російської армії там ускладнені через посилення оборони з боку Збройних сил України, а резерв боєприпасів знизив наступальні можливості російського війська. Тому російська армія перейшла до тактики застосування артилерії та кабів. І знищення безпілотників, авіації, коригувальників вогню мають першочергове значення в цих умовах, заявляє Сирський. Тим часом російські військові на півночі Харківщини можуть активізувати ще на одному напрямку – біля міста Золочів Богодухівського району. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Він каже, що має певне занепокоєння щодо цього. І в ці хвилини Сергій Болвінов, це начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області, є вже з нами на зв'язку і долучається до нашої трансляції. Пане Сергій, я вас вітаю. Вітаю вас. Ну, за останні два тижні, якщо я не помиляюсь, це вже наше друге з вами інтерв'ю, бо і Вовчанськ, і Харківщина там активно відстежується, що там відбувається, і завжди спілкуємося з представниками і місцевої влади, і правоохоронних органів. От російські війська можуть розпочати бойові дії на ще одному плацдармі Харківській області. Про це заявив голова обласної військової адміністрації. Я розумію, що про військові питання ви не уповноважені коментувати, але все ж таки, з тієї інформації, яка, для прикладу, надходить сьогодні до вас від поліцейських, які працюють там в населених пунктах, наскільки ситуація складна про ті напрямки, про які ми згадуємо, і чи готуються, можливо, якісь додаткові плани щодо евакуації мешканців саме поліцією? Ну, насправді, дійсно, ворог посилив свої авіаудари, і за останню добу, от буквально цієї ночі, з 2-ї години ночі, протягом 10 хвилин, ми зафіксували 6 влучань. Одне з них було по території міста Харкова, це Слобідський район під ударом знаходився. Там росіяни влучили в 2-поверхову адміністративну будівлю комунального підприємства. Однак ця будівля розташована поруч з житловими будинками, більш як 200 вікон. Це житлові будинки, де проживають звичайні цивільні люди. Семеро людей в нас звернулося за медичною допомогою, серед них одна дитина. Крім того, 5 влучань було по території одного з вишу, що знаходиться біля міста Харкова. Там ворог влучив в приміщення гуртожитку, здійнялася пожежа, приміщення колишньої непрацюючої хімлабораторії, конюшні. Там нікого не було, однак ворог в тому місці, ну, уявіть собі, 5 ракет С-300, С-400 влучили в одне місце. Звичайно, всі харків'яни протягом ночі прокинулися, це чутно, гучно. І ворог продовжує ці терористичні дії. Він постійно закидує кабами місто Вовчанськ, місто Липці, місто Харків постійно під ударами. Неможливе нормальне життя в місті Харкові та Харківській області. Щодо самого Вовчанська, раніше, коли ми з вами спілкувалися, то ми говорили про те, що не з усіх населених пунктів громади можлива евакуація була ще на той час, це близько тижня тому. Як зараз? Звідки можуть ваші колеги евакуйовувати місцевих? Звідки не можуть? Які частини, для прикладу, Вовчанська взагалі унеможливлюють евакуацію, зважаючи на ведення бойових дій? От розкажіть ще про це. Ну, насправді, треба зрозуміти, що місто Вовчанськ – це фактично зона бойових дій. Все місто Вовчанськ небезпечне для роботи поліцейських. В місті Вовчанськ працюють військові, вони відбивають наступи ворога і проводять бойові операції. Поліцейські, станом на теперішній час, вони в'їжджають або не в'їжджають в Вовчанськ, ну, дуже рідко.
люди, які евакуюються, і евакуація нами проводиться і потепер. Однак, враховуючи небезпеку, поліцейські під Ворчанськом підбирають людей, які евакуюються або самотужки, або за допомогою військових. Далі працюють з ними поліцейські. Ну, наприклад, за останню добу більше 10 людей евакуювалося з Вовчанська. І так щодня. Я правильно розумію, коли ви кажете під Вовчанськом, тобто це десь поруч з містом поліцейські можуть так забирати людей, які вийшли з міста самотужки? Так, деякі можуть виходити самотужки, деяких вивозять військові на захищеній броньованій техніці. Іноді ні, по-різному буває. Однак, враховуючи небезпеку, Вовчанськ зараз заїжджати і перебувати там небезпечно. На превеликий жаль, у нас була трагічна подія, коли поліцейські автомобілі їхали і вивозити людей, які просили про допомогу. І вони були атаковані FPV-дронами, і ми маємо загибель поліцейського і поранення поліцейського. Пан Сергій, я мушу уточнити. Станом на зараз в місті Вовчанськ, зважаючи на складну безпекову ситуацію, українських поліцейських немає. Там є лише військові. Станом на зараз в місто Вовчанськ фактично поліцейські не заїжджають. Фактично не заїжджають. Щодо... Але вони працюють під Вовчанськом і приймають евакуйованих людей під Вовчанськом. Так, ви сказали, що за останню добу, зокрема, 10 таких людей вдалося евакувати. Щодо заяв, які ви отримуєте постійно від рідних, щодо людей, які могли залишитися в Вовчанську, скільки станом на зараз таких є заяв про те, що там рідні могли залишитися, їх потрібно евакуювати або якось їм допомогти? От в цьому напрямку ще розкажіть, будь ласка. Ну, наразі є більше 10 заяв від людей, які кажуть, що там знаходяться наші родичі і близькі, і є прохання їх евакуювати. Ми ці заяви обліковуємо, ми по даному питанню порушуємо кримінальні провадження, ми починаємо реєструвати і шукаємо цих родичів. Але треба зрозуміти, що в місті Вовчанськ зараз є великі проблеми зі зв'язком. Люди не можуть зв'язатися зі своїми близькими і родичами. Окрім того, їхня доля невідома станом на тепер. Однак ми всіх обліковуємо, і тих людей, які евакуюються самостійно, самотужки, за допомогою військових до нас, ми дійсно з ними працюємо і збираємо максимальну інформацію щодо подій, які зараз в Вовчанську, і щодо сусідів, хто кого бачив. Ми реєструємо воєнні злочини, ми розслідуємо ці воєнні злочини, ми робимо все можливе для того, щоб і врятувати людей, і зафіксувати, і розслідувати воєнні злочини росіян. А скільки зараз на такому обліку перебуває людей? Я розумію, що ситуація динамічна і змінюється постійно, але от останні цифри, можливо, які ви можете навести? Більше 10. Більше 10. Ті люди, які змогли самотужки, для прикладу, евакуюватися з Вовчанська, яких потім правоохоронці евакуювали в більш безпечні місця, коли з ними спілкуються, про що вони розповідають? От коли вони виходили з міста, для прикладу, десь на тих вулицях, де вже були російські військові, як вони себе поводили з цивільними, як вдається фіксувати, не вдається, вчиняють російські військові злочини проти мирного населення Вовчанську, не вчиняють? Ну, безумовно, що російські військові – це терористи, які вбивають цивільних людей. І дійсно, ми фіксуємо дуже багато воєнних злочинів, які вчиняють росіяни. Фактично, ситуація не змінилася. І на північній частині міста росіяни як не дозволяли, так і не дозволяють евакуюватися цивільним людям до нашої території. І це вони не просто роблять словами. У нас, на превеликий жаль, є факти, коли росіяни вбивають цивільних людей – за те, що вони не виконують їхні команди і йдуть в напрямку української сторони. І ця ситуація станом на тепер не змінилася. Звичайно, що людям дуже важко вийти. Люди фактично вони опинилися в полоні, як заручники у російських військових. І російські військові і надалі використовують наших українських людей, які опинилися в пеклі, як живий щит. Тому що наші не можуть атакувати і не атакують цивільні об'єкти. Росіяни щодня до 30 кабів скидають на місто Вовчанське, руйнуючи його землею і фактично руйнуючи все живе і вбиваючи все живе. Скажіть, будь ласка, з приводу ще Вовчанська, і ви кажете, що не виконують команд, не виконують саме не евакуйовуватися з міста, не виходити, тобто російські військові кажуть цивільним, що не треба евакуюватися, там, умовно, з північної частини Вовчанська, а люди продовжують це робити, хочуть врятуватися і таким чином стають жертвами дій російських військових, так? Так, все вірно. На зареєстрований, до прикладу, справа, ми почали розслідувати це як воєнний злочин.
коли з підвального приміщення четверо людей намагалися евакуюватися ще на самому початку цього повторного вторгнення, і росіяни їх зустріли. Коли чоловіку і іншим сказали, ідіть з нами, ми будемо вас утримувати в підвалі, ну, тобто під загрозою зброї, літній чоловік відмовився, і російський військовий на місці впритул зі зброї розстріляв його в присутності інших людей. Це як приклад, як чинять росіяни. Це як приклад, як чинять російські терористи, військові, які зараз захопили частину міста Вовчанськ і проводять там бойові дії. Пане Сергію, я ще мушу уточнити, можливо, якісь інші дані у вас стану на зараз. В тій частині Вовчанська, яку контролюють російські сили, або де ведуться активні бойові дії, там можуть залишатися неповнолітні українці, тобто діти українські, яких не встигли евакуювати? Ні, такої інформації у нас немає. Однак є інформація, що дійсно люди на північній частині міста Вовчанськ, цивільні люди, можуть ще знаходитися. Вони не можуть вийти через обстріли і через погрози російських військових і фактично вбивство на вулицях російськими військовими цивільного населення. І ще одне запитання у мене буде стосуватися того, що у своїх соцмережах ви небагато писали про перебіг ідентифікації тіл, для прикладу, внаслідок удару по гіпермаркету у Харкові. Звідти вся Україна і цілий світ дізнався про історію маленького Михайлика, який здавав тест ДНК для того, щоб можна було ідентифікувати батька, який працював в гіпермаркеті, там і про останню жінку, яку теж вдалося знайти, якщо не помиляюся, керівниця була садового центру цього гіпермаркету. Це насправді жахливі такі історії і жахливі деталі. Але я запитати хочу наступне: от цей процес ідентифікації, зокрема в Харкові, він тривав практично цілодобово, там безперервно. Вистачає сьогодні експертів фахових, які можуть і займаються цими справами? Чи все ж таки харківська поліція змушена звертатися за допомогою до інших регіонів? Насправді у нас дійсно вистачає і забезпечення, і криміналістичного забезпечення, і фахівців відповідних вистачає. На превеликий жаль, Харківщина стикнулася з дуже великими трагічними подіями, і ці події почались з повномасштабного вторгнення, з деокупації і роботи на місці масового поховання в Ізюмі. На превеликий жаль, фахівці наші вже мають величезний досвід роботи по таким подіям. Це дуже важко для криміналістів, це дуже важко для слідчих. Однак ми розуміємо, з якими викликами і для чого це ми робимо. Ми розуміємо, наскільки важливо це людям, перш за все, зрозуміти, хто саме і де саме їхні родичі були, і повідомити, на превеликий жаль, і такі жахливу інформацію, що ми знайшли тіло вашого родича, що ми його ідентифікували, і що люди вже знають, як далі діяти по певних юридичних процедурах. Ми забезпечені, ми готові до цих викликів, і кожен із слідчих, кожен із криміналістів, і взагалом поліцейських, ми робимо свою роботу на своїх місцях, і віримо в перемогу, підтримуємо Збройні Сили України, і ми дуже вболіваємо, віримо, що перемога якнайшвидше буде наша. Пане Сергію, я дякую вам за те, що описали деталі того, що відбувається сьогодні на Харківщині, зокрема те, що відбувається конкретно в місті Вовчанськ. Це важливо, про це важливо говорити. Сергій Болвінов, це начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області, гість нашої трансляції. Росія. І я потім сам вибрався за допомогою волонтерів. І коли тобі стукають російські військові по плечу і кажуть, що ну, тобі треба, і в тебе нема вибору. І в мене забрали паспорт, потім я не знав, що є можливість виїхати. Проте я знайшов її завдяки волонтерам. І я просто хочу сказати те, що наша сила в наших руках і наші можливості, ми даємо впливати поганому на нас. Тож це тільки наш інфопростір, і тільки ми маємо його захищати і тримати міцно стрій. Це фрагмент з концерту української співачки Тіни Кароль, на якому хлопець розказав свою історію. Його депортували з окупованого Маріуполя в Росію, але йому вдалося повернутися до України.
Вже цього літа російська влада готується активізувати депортацію українських дітей, таким чином посилюючи, власне, цитую, ще один компонент російської кампанії геноциду в Україні. Так пишуть в Інституті вивчення війни. Аналітики посилаються на заяву окупаційного голови так званої ЛНР Пасічника, який заявив, що регіони Російської Федерації приймуть, пряма цитата, понад 12 тисяч дітей з окупованої Луганської області упродовж 24-го року. Дітей планують повезти в окупований Крим, російський Владивосток та Приморський край. І так званий відпочинок для українських дітей анонсувала також російська окупаційна влада Херсонщини. Україна тим часом працює над поверненням українських дітей. Днями з тимчасово окупованої території вдалося повернути 11-річного хлопця, сина військовослужбовиці ЗСУ. Розповіли про це в Міністерстві питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. А минулого тижня на підконтрольну Україні територію вдалося вивезти ще 13 дітей. Вони раніше перебували на тимчасово окупованих територіях або були вивезені в Росію. Про це повідомив уповноважений з прав людини. За словами Дмитра Лубінця, історії повернених українських дітей різні. У когось Росія вбила батьків, інших родичі намагалися забрати самотужки, але не змогли через спротив Російської Федерації. Деякі просто мріяли про повернення. Хтось із повернутих нині дітей втратив батьків, когось батьки хотіли повернути самотужки. Однак цього не дала Російська Федерація. Ще раз підкреслю, що про це заявляють в офісі українського омбудсмена. Дар'я Герасимчук, уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації, вже є з нами на зв'язку. Мої вам вітання. Доброго ранку. Пані Дар'я, дякую, що долучаєтесь. Я правильно розумію, зараз українських дітей вдається повертати не лише з тимчасово окупованих територій, але також із території Російської Федерації, так? Однозначно, і то, звичайно, дуже важка справа, тому що, на жаль, досі жоден механізм не працює, попри те, що ми маємо країну-посередника, я думаю, що всі чудово знають, що це Катар, але попри це процедура повернення відбувається дуже повільно. І те, що роблять росіяни з дітьми на окупованих територіях, це не що інше, як асимілятивний так званий геноцид, коли росіяни намагаються стерти їх ідентичну приналежність до української нації. І тому так важливо їх вивозити на підконтрольну Україні територію, і ми робимо для цього все можливе. Скажіть, будь ласка, от російські служби, які відповідають за ці процеси, наскільки вони активно йдуть на контакт з українською стороною або через посередників для того, аби повертати українських дітей? Чи все ж таки цей процес з російською стороною максимально блокується? Ні, звичайно, ніхто не йде на зв'язок з Україною. Процес максимально блокується. Якби він не блокувався, то росіяни відкрили би відразу зелений коридор для дітей, для цивільних. Коли ми просили і продовжуємо про це просити, вони жодного разу не погодили гуманітарні коридори для вивезення дітей. Тому однозначно вони максимально блокують це. І я би не сказала про те, що відбувається якесь щось новеньке з приводу вивезення дітей, яке анонсоване зараз, це продовження процесу депортації і використання того методу, який вони використовують наймасовіше. Це вивезення в так звані російські табори відпочинку. Пані Дар'я, от різні джерела кажуть про різну кількість українських дітей, які могли бути вивезені на територію Росії або залишаються на території тимчасово окуповані, для прикладу. Можете озвучити, будь ласка, ті цифри, які відомі сьогодні вам? Наскільки вони там різняться з попередніми цифрами, які були в публічній площині? Якими ви оперуєте даними? На жаль, ми не маємо точних цифр, тому що територія окупована, і ми не можемо достеменно знати, що сталося з тою чи іншою дитиною. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що росіяни могли викрасти кілька сотень тисяч українських дітей. Тобто це приблизно 2-3 сотні тисяч дітей. Щодо персональних даних, якими ми володіємо, це близько 20 тисяч дітей, про яких нам стало відомо з різних джерел, яких ми шукаємо, але по ним не підтверджений досі факт викрадення, тож ми розшукуємо цих дітей. Що вони, де вони, і що з ними відбувається, ми не можемо достеменно сказати. А якщо в Росії, для прикладу, вже розпочався процес усиновлення дитини, вивезеної з території України, то таку дитину повернути набагато складніше, правильно?
ну, дивлячись, який вік, тому що ми розуміємо, що якщо це дитина більш старшого віку, якщо це підліток, який знаходить спосіб повідомити українській стороні, де він знаходиться, то це, звичайно, ну, значно більше має шансів така дитина на повернення. Якщо ми говоримо про маленьких дітей, то, звісно, це надзвичайно складно. Ця процедура, звичайно, абсолютно незаконна, і вона ніколи ніким не буде визнана. І якщо нам стають відомі факти такі, то, звичайно, дитина по максимуму буде нами повернута, і ну, ця процедура не є офіційною. Оце мало бути одне з моїх запитань, те, що ви самі вже порушили в нашій розмові, про те, що, для прикладу, українські діти старшого віку, вони можуть самі написати українській стороні, коли знаходять таку можливість. А як часто вони пишуть? От ви можете розповісти якісь, можливо, з нещодавніх історій, які, я не хочу сказати, вас вразили, бо я думаю, займаючись цією темою, кожна історія вражаюча насправді є, але які, для прикладу, пишуть і ну, розповідають свої історії, намагаючись повернутися до України і шукають всі для цього шляхи? Я не буду коментувати конкретно, як пишуть, де пишуть і як це відбувається, тому що це загрожує безпеці тих дітей, які зараз знаходяться ще в Російській Федерації чи на тимчасово окупованих територіях. Тут важливо пам'ятати, що нам потрібно максимально зберігати тишу, але це надзвичайно складно для дітей зробити, тому що їх відслідковують, їх телефони прослуховують, переглядають все, що вони роблять, тому це надзвичайно складно. І це, на жаль, відбувається досить рідко, але були випадки неодноразово, коли ми повернули дитину після того, як дитина сповістила, де вона знаходиться. Але це не відбувається супермасово, тому що, на жаль, досі ми повернули тільки кілька сотень дітей, ну, ще навіть немає до тисячі дітей, тож це, насправді, максимально важко. Скажіть, будь ласка, от яким чином до повернення дітей залучені інші держави? Наприклад, з останніх, якщо я не помиляюсь, там омбудсмен Лубінець згадував Аргентину, я можу помилитися. І за рахунок чого вдається, власне, в цьому процесі мати успіх? Тобто це якісь окремі домовленості третіх держав з російською стороною? Як це відбувається? На сьогоднішній день нам надзвичайно важливо об'єднати всі можливі держави всього світу навколо процедури повернення дітей і взагалі навколо цього злочину. Тому що інакше ми не зможемо натиснути на Росію, інакше ми не зможемо попередити такі злочини в майбутньому і в інших країнах, не лише в Україні. Тож ми робимо все для того, щоб об'єднати світ. Саме тому в формулі миру президента Зеленського є четвертий пункт, який говорить про повернення всіх військовополонених і депортованих, в тому числі дітей. А саме тому для підтримки цього пункту формули миру була створена коаліція за повернення дітей, в яку коаліція держав, яку очолює Україна та Канада. І до нещодавнього часу в цю коаліцію входило остаточно 36 країн. А дійсно, кілька днів назад я повернулася як голова делегації, повернулася з Аргентини та Чилі, куди ми їздили з дітьми, ну, як вже не з дітьми, а молодими людьми, яким є вже 18 років, які були викрадені російською владою, і ми мали дуже багато зустрічей адвокаційних в Аргентині і в Чилі для того, щоб ці країни приєдналися до коаліції. І щасливі сказати про те, що потужна українська команда все ж таки змогла переконати Аргентину долучитися до цієї коаліції. Сподіваємося, що наступною країною буде Чилі. Тож так, робимо по максимуму, що є. На сьогоднішній день продовжує свою роботу план дій президента Зеленського, який називається Bring It Back UA. До того плану долучились також всі необхідні в Україні міжнародні організації. Ми робимо все, щоб напрацювати якийсь дієвий механізм повернення дітей. Я дякую вам за те, що ви долучилися і розповіли про те, яку ситуація стала на тепер. Дар'я Герасимчук, це уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Ми говорили про вивезених на територію Росії, тих дітей, які залишаються на територіях окупованих, і як Україна їх повертає і намагається залучати в цей процес інші держави.
Міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays.ua завтра, 31 травня, стартує у Києві. Тема фестивалю побудована навколо російсько-української війни та відносин між Україною та Росією. Загалом глядачам запропонують 62 фільми з 34 країн світу. Крім цього, в рамках фестивалю у правозахисній програмі Rights Now відбудеться жива бібліотека. Це відкриті розмови за участі експертів, митців, ветеранів, об'єднаних досвідом боротьби за збереження та відновлення української національної ідентичності. Організатори також обіцяють місток із фронту у живій бібліотеці. На зв'язок вийдуть українські захисники, медики, волонтери, які перебувають у зоні бойових дій. Упродовж фестивалю відбудуться читання про територіальну та культурну окупацію Криму, літературну музику як складову національної культури, культурної політики щодо окупованого Сходу, сучасного українського мистецтва та українського кінематографу. Радіо «Свобода» покаже документальний фільм «Тиха депортація» про те, як кримських татар витісняють із Криму, як Росія знову залишає кримських татар без дому. Ну і до нашої трансляції долучається в ці хвилини Юлія Коваленко, це програмна директорка фестивалю. Я вас вітаю. Коли ми говоримо, власне, про цьогорічний фестиваль документального кіно, то основна тема тут – російсько-українська війна. Зрозуміло, що не випадково, але все ж таки, мені здається, в об'єктиві там світових подій тема до України трохи згасає. І ми це бачимо, про це кажуть там міжнародні журналісти, з'являються якісь інші події більш важливі. Яку мету ви собі ставили, коли брали цю тему основною, по суті, і головною на цьогорічному фестивалі? Не забути про події в Україні, не дати про них забути, чи ще щось інше стоїть, власне, за цим? Як ви вірно замітили, дійсно, тема України, вона не те, щоб згасає, але просто всі до неї звикають. І ми перетворюємося на країну, з якої часто лунає одне й те саме, і люди вже якби не очікують нічого нового для себе там почути, і це природня реакція людини. Тому, звісно, з одного боку, ми намагаємося не тільки фестивалями, і поза фестивалем робимо дуже багато подій з культурної дипломації для того, щоб нагадати про Україну, розповісти про Україну і так далі. Але самим фестивалем ми також хотіли підняти таке важливе, вагоме питання взагалі тривалості цієї війни. Мені прикро, що серед деяких наших іноземних колег, друзів, та й подекуди всередині самої країни досі можна почути фразу, що війна триває 2 роки. Війна триває не 2 роки, війна триває 10 років. Серед цих 10 років 2 роки триває лише повномасштабна її фаза. І мені здається, напрочуть важливо артикулювати це навіть на рівні мови, тому що якщо ми цього не будемо робити, якщо ми будемо продовжувати говорити, що війна триває лише 2 роки, то дуже великий ризик з одного боку збудувати таку зневагу до героїв, які захищали нас всі ці роки, починаючи з 2014 року, а з другого боку надати зайвий раз простір для російських пропагандистів, коли настане час суду, гратися в ці маніпуляції, що всі ці злочини, які вони коїли з 2014 року проти України і до 2022 року, що це все неоднозначно. Це те, проти чого ми боролися впродовж 8 років з 2014 року, доводячи, що все досить однозначно. Тому, да, одна з таких головних цілей цієї теми для нашого фестивалю було прагнення, намагання підкреслити, що війна триває насправді з 2014-го, їй 10 років, а цій боротьбі вже декілька століть щонайменше. Скажіть, будь ласка, от в межах усіх подій, які будуть відбуватися на фестивалі, хто з іноземних гостей, яких можна назвати умовно хедлайнерами заходу, будуть цьогоріч серед запрошених, хто приїде і на які теми будуть спілкуватись на тих майданчиках, де вони будуть відведені під спеціальні дискусії? А ми знаємо про те, що, для прикладу, і стрічку Радіо Свобода після того, коли покажуть там тиха депортація, після також має бути спілкування після неї. От які ще будуть події, які гості? Я, по-перше, дуже рада, що попри всі складнощі логістичні, попри те, що дістатися до Києва зараз займає щонайменше там 2 доби, іноземні гості все одно приїжджають, все одно готові брати участь у фестивалі. Це надзвичайно важливо не тільки для фестивалю, як для такої глядацької події, а ще й для української кіноіндустрії. Це можливість підтримувати важливі професійні зв'язки. У нас є ціла секція, яка називається, власне, «Докупро». Це індустрійна секція, де відбуваються зустрічі з іноземними
кінопрофесіоналами, українськими професіоналами. Там теж є багато гостей, які будуть в такому закритому професійному режимі працювати. Для більш таких відкритих подій у нас є прекрасні новини. Цього року наш фестиваль є таким гостєвим учасником мережі європейських фестивалів документального кіно, дуже впливових. Ця мережа називається «Док Альянс». І представники від цієї мережі приїжджають до нас на фестиваль. Вони також будуть проводити спеціальну церемонію нагородження фільму, який за вибором цієї мережі став переможцем впродовж 2023-2024 року. Це така суттєва подія для української кіноіндустрії, загалом для українського документального кіно. Будуть представники від цієї мережі від фестивалю «Vision Reel», від польського фестивалю «Millennium Dogs Against Gravity», такі великі фестивалі, німецького фестивалю «Док Альянс». Словом, це дуже хороший сигнал для того, що ми можемо продовжувати співпрацювати з європейськими колегами. В журі нашого фестивалю буде представниця від одного з найбільших в світі фестивалів документального кіно – ІТФА, це міжнародний фестиваль документального кіно в Амстердамі, Ізабеля Арате Фернандес. Вона буде в журі і буде надавати, верніше, буде брати участь ще й в публічних дискусіях відкритих, зокрема в секції «Докуклас», якщо я правильно пам'ятаю розклад, це буде 4 червня о 15:30, буде розповідати про гранти. Це дуже, мені здається, буде цікаво для тих людей, які тільки починають займатися документальним кіно, або ті, хто будуть шукати гроші на це документальне кіно, вона буде ділитися своїм досвідом. І я би ще так захайлайтила, напевно, до нас приїжджає режисер фільму «Київські файли», який входить в нашу центральну програму, тематичну програму. Він буде також на обговоренні свого фільму 3 червня в кінотеатрі «Жовтень». Це режисер Вальтер Стокман, нідерландський режисер з багатим таким досвідом документальним. Це, я так, якщо говорити про зірки, які приїжджають до нас на фестиваль, я би захайлайтила ще Вальтера Стокмана. А так, з багатьма режисерами ми також матимемо і Q&A, і обговорення з кимось вживу, з кимось онлайн, але ми намагаємося тримати цей зв'язочок. Я дякую вам за те, що ви долучилися, розповіли, власне, як буде виглядати цьогорічний фестиваль, хто з зірок на нього приїде. Для людей, напевно, які більше залучені в сферу кіно, ці імена багато про що говорять, для когось, можливо, менше, але все ж таки важливо порушувати ті теми, які ви порушуєте на своєму фестивалі кіно документального, і важливо говорити про ті події, які відбуваються в Україні, безумовно, як ви кажете, щоб всі знали, що війна триває не 2 роки, а 2 роки триває велика війна, Росія вторглася на територію України ще в 2014. Тому Юлія Коваленко, програмна директорка DocuDays.ua, гостя нашої трансляції. Це «Свобода ранок». Я дякую всім, хто був разом із нами. Традиційно у цій порі бачимося в ефірі Радіо Свобода, також телеканалу «Еспресо». До зустрічі.